Презентація книги «Місто, яке пам'ятаємо». Це дуже чудовий проєкт. Це вікно в наше минуле, завдяки якому ми можемо сьогодні дивитися і бачити, яке місто було у нас. Яке воно було файне, красиве було місто, яке воно мало чудові споруди. Але ми щось втрачаємо, щось ми з періодом часу, щось нове у нас будується. І завдякуючи от меценатам, це родина Хачатурян, ми змогли сьогодні об'єднати фахівців, які знають краєзнавців, які знають і мають можливість представити фотографії свої. І вони, ми зібрали їх і з Юрієм Володимировичем Тетюшкіним опрацювали. Опрацювали, чому наші два прізвища? Що 80% це фотографії з моєї колекції, з колекції Тетюшкіна, і частина є з Ковпака. Останні там десь відсотків 10 це фотографії наших людей, яких ми залучили до цього проєкту.